У Дніпропетровській обладміністрації пройшов безкоштовний виступ російського поета Андрія Орлова, більше відомого як Орлуша. Творча зустріч тривала понад 2,5 години, у залі зібралось близько 1000 мешканців міста. За словами голови облдержадміністрації Валентина Резніченка, городяни позитивно сприймають подібні культурні заходи в адмінбудівлі, тож ініціативу планують продовжити. В облдержадміністрації вважають, безкоштовні творчі зустрічі з поетами та блогерами, що останній час проводять в будівлі ОДА, дозволяють городянам по-іншому подивитися на держустанову. З 2014 року, крім посадовців, туди приходять і волонтери за підтримкою, підприємці на семінари та бізнес-конференції. Всі, які сьогодні прийшли на цей творчий вечір Орлуша, вони повинні попасти в книгу рекордів Гіннеса, тому що ні одне мероприятие раніше в ОГА такое количество людей в стране не собирало. Ну, тем более людей, которые пришли по своей воле, без указки начальства, и это не какой-то съезд или семинар или симпозиум, куда надо было нагнать людей. Поет під псевдонімом Орлуша почав виступ з віршів про Майдан, Крим, бійців АТО і одразу зірвав оплески залу. Росіянин зізнався, на Батьківщині за підтримку України його прозвали Орлуша Хохлуша. Але він не ображається, каже, краще бути хохлушою, ніж слугою режиму. Да, я вылетаю из нормы. Я не считаю, я никогда не был советской нормой, я был хиппи, я никогда не стал нормой российской. Я думаю, что я нормой не был бы нигде. Більше 2 годин тривав концерт. Артист тримав увагу публіки віршами про дружбу та кохання. Але найгучніші оплески дісталися творам про агресію Росії проти України. Хто конкретно і откуда збив, слідство повинно бути встановлено. Ну, а я останусь тим, ким був. Русским по рождению и крови. И пока политиков умы не готовы для перезагрузки, я за них признаюсь, сбили мы. Я виновен, потому что русский. Більшість слухачів, що прийшли на концерт, кажуть, знайомі зі злободенними віршами Орлуші з інтернету. І додають, їх не бентежить нецензурна лексика, яка дуже часто зустрічається у поезії. Важно не тільки позитив, і не важно, скільки прозвучало нормативної, скільки ненормативної лексики, а важно то, що ми розуміємо, що ми все-таки браті. Вот это, наверное, важно, что есть люди здравомыслящие в России, и вот эти тонкие ниточки, которые остались, их, наверное, нужно сохранить, потому что настанет момент, когда мы все посмотрим друг другу в глаза. Это поэт, это поэт-герой. Здесь ему комфортно. Я представляю, как ему в России. Зараз в ОДА вже готують зустріч з наступним неформатним гостем. Через 2 тижні блогер Сергій Іванов презентує книгу «Протиріччя». Наталя Зборис, Денис Єлисаванко, новини 11 каналу.